Всім привіт! З вами Станіслав і це світло для чайників. Продовження нашого курсу для початківців. І в сьогоднішній частині, в сьогоднішньому відео ми розберемо таку річ, як світло. У мене є дві новини. Одна хороша і друга погана. Хороша полягає в тому, що світло з технічної точки зору це доволі проста річ в 3D. Погана новина в тому, що світло – це доволі складна річ в artistic плані, в художньому. І добре поставлене світло – це не стільки технічне рішення, як якісь цифри і кнопки в програмі, скільки це низка наборів художніх рішень і досвід митця роботи зі світлом. Але про це ми поговоримо трошки далі в відео. Зараз сконцентруємось на азах, на бейсіксах. І так, поїхали. Як додавати світло? Давайте вообще все приберемо з цієї сцени. От таким чином. Раз. І додамо просто plane. Все, ми додали просто plane, в нашій сцені нема нічого, нема ніякого джерела світла. Додається світло так само, як і будь-який об'єкт, через Shift-A. І ось тут знаходиться 4 джерела світла, які використовуються в програмі Blender. Для початку додамо Point Light. Перейдемо до нього. І ми бачимо, що у нас є джерело світла, яке освічує об'єкти навколо нього. Тобто, якщо у нас немає об'єктів, то ми не можемо побачити світло. В тому проблема візуалізації світла. Як ми можемо показати світло і рішення зі світлами, якщо нам нема що освічувати? Окей, у нас є світло. Вкладочка зі світлом знаходиться ось тут. Для нього нам треба обрати. І тут є така лампочка, де у нас є налаштування нашого світла. Тут є 4 види цього світла, які дублюють ось ці. Тобто нам не треба створювати нове. Ми в будь-яку мить можемо змінити тип нашого світла. Spotlight, Area і Point. В них є низка відмінностей. Тобто Point Light – це така лампочка, куля, яка світить в усі напрямки. Сонце – це як сонце, тобто воно потужно світить і високо. Spotlight – це софіт. Як на сцені, якщо ви хочете підсвітити щось конкретно на сцені. І Area Light – це світло певної форми. Тобто, зазвичай це прямокутник або еліпс, який світить туди, куди ви вказуєте. У кожного з цього світла є налаштування. Це колір, це інтенсивність, тобто сила. Вона, я так думаю, що вона тут визначається в ватах, як лампочка. Радіус і Max Bounces. Кількість баунсів – це кількість разів, скільки світло відскокує від поверхонь. Чим вище це значення, тим реалістичніше наш рендер. Чим значення менше, тим менше реалістичне наше ось це все. Sun у нього є кут, тобто ви можете зміняти так само bounce, так само колір, так само. Spotlight, все те ж саме, тільки ще додається форма біма, тобто форма вашого прожектору, і Area. У нас тут є низка виборів, це Square, Rectangular, Disk і Ellipse. І ще тут прикольний є параметр, який називається Beam Shape Spread. Тобто це наскільки наше світло розповсюджується за межі нашої форми. Прошу звернути увагу, що це не працює в Eevee. Тобто ми зараз перейдемо в Eevee, і як бачите, налаштування змінюється. Тобто світло в Cycles і світло в Eevee – це різні речі. Тобто Blender зараз працює над рішеннями такими, щоб збалансувати і трошки юніфікувати налаштування і вигляд світла в обоїх цих
рендер-енджинах, але майте завжди на увазі, що якщо ви вашу сцену налаштували в Eevee, і все вас влаштовує, і ви можете перейти в Cycles, і все може бути зовсім інакше. Чому? Тому що у нас є фізика. Як я вже розказував в інших відео про рендер, що Cycles, він відтворює те, як поводиться світло в реальності. Тобто лучі, вони проскакують через прозорі поверхні, а через непрозорі воно відбивається, пригає, і оці от частички світла переносять кольорову інформацію на інші об'єкти. Може звучить складно, але не дуже складно. Але ви маєте мати це на увазі. Це така теорія, але ви зараз побачите, як вона на все впливає. Наприклад, у нас є просто біле світло і просто об'єкт, кубі. От, перенесемось на цей кубі і зробимо цей кубі певного кольору. Бемц. Бемц. Все, ми його зробили червоним. І ви можете побачити, що тіні навколо, зараз вони прогрузяться. Бачите, у нас все стало червоним. Хоча в Eevee має бути інакше. Тобто в Eevee, бачите, нічого не змінилось. У нас є білий плейн і є червоний куб, і нічого не відбувається. Але коли ми переходимо в Cycles, то бачите, все стає червоним. Якщо ми зробимо, наприклад, копію і зробимо її зеленою, зараз це треба ось так, і от це ми зробимо зеленим, то, як ви можете бачити, вся інформація перемішалась. Тобто світло падає згори, відбивається від червоного об'єкту і переносить цю інформацію на інші поверхні. Так само воно б'є сюди в зелену, і у нас все стає зеленим. І так само зелений відбивається в червоному, і червоний відбивається в зеленому, і вони змішуються, і вони баунсять от стільки разів. Де наше джерело світла? І вони баунсять от стільки разів. 1024 рази вони баунсять. Зараз я викручу на 0. І як бачите, вони не баунсять взагалі. Повертаємо на 1024 і вони баунсять 1000 разів. Сподіваюсь, це ми засвоїли, тому що ви маєте це враховувати. Ви маєте використовувати це на свій advantage, щоб не було якихось конфузів в сценах. Наступне, що має надзвичайний вплив на нашу сцену, це колір світла. Давайте я зроблю наші об'єкти просто білими, без якихось фізичних властивостей, і зроблю наше світло червоним. Як бачите, у нас все стало червоним. Хоча наші об'єкти білі, але все червоне. І ми можемо створити ще одне джерело світла і зробити, наприклад, все синім. І вже у нас такий фільм А24, у нас неоновий демон. І оце вже починається художні рішення. Тому що, як ви бачите, світло це доволі просто. Це 4 штучки, колір і інтенсивність. Але кількість рішень, які ви можете зробити, вона, по суті, безкінечна. І тут моя порада номер 1. Це дивіться фільми, дивіться ігри і просто скріншотті світлові і кольорові рішення, бо колір, він невід'ємний від світла, і світло невід'ємне від кольору. Тобто, це реально. В всесвіті не можна передати колір, щоб він потрапив в наше око, в нашу сітківку і розпізнав його наш мозок без світла. Так що колір і світло – це як, я не знаю, як хлібушек і масло. Вони нероздільні. Так що ви ці рішення збирайте. Те, що вам сподобалось,
збирайте і намагайтесь це відтворити ось такими от базовими інструментами. Зараз я вам покажу декілька, насправді, простих світлових рішень, які використовуються усюди. Ви можете погуглити про це інформацію. Це є якесь там Studio Light. Знаєте, коли у нас є, наприклад, два джерела світла, одне робляться трошки жовте, друге робиться трошки блакитне, і це таким чином відтворює комбінацію світла холодного, не природнього в інтер'єрі, а тепле світло імітує тепле жовте світло від сонця. Це один трюк. Наступний трюк – це в продуктовому дизайні використовується дуже часто, і я це використовую теж дуже часто. Це називається контрове світло чи щось таке. Неважливо, як воно називається, важливо, що воно робить. Зараз я приберу, а навіть не приберу, а зроблю слабшими ці два джерела світла. Зітремо усі ці наші анотації, щоб вони не заважали нам. Так, де наше друге джерело світла? Його теж я послаблю. І приберу підлогу. І візьму ось це наше джерело світла. І от його я зроблю дуже сильним. Ось так, ми його крутимо. І тут значення можуть бути високі, наприклад, 100 тисяч. Бамц. І направимо його на об'єкти. Ось. Ну, тут трошки це не працює. Ну, якби працює, але не виходить так, як мені хотілося, тому що у нас куби. Куби не дуже підходять для цього, тому що вони мають різкі грані. Я думаю, зі сферою буде краще, чи з якимось торусом. Ось, значить, все. Куби, ідіть геть, ви мені не подобаєтесь. Ось, дивіться, бачите? Тобто у нас є джерело світла позаду, воно дуже потужне, і воно малює контур нашого об'єкту. Тобто, якщо ваш об'єкт змішується з фоном, і ви не знаєте, як його підкреслити, ви можете вичепити ваш силует, форму оцим от світлом. Воно позаду, і це дуже добре працює. Наступна річ, яку потрібно тримати завжди в голові, що коли ми працюємо в Cycles, то всі поверхні мають свої властивості відбиття світла. Тобто, якщо у нас нема плейна, оцього підлоги, то наш об'єкт виглядає ось так. Якщо у нас є підлога, то ви бачите, що світла стає значно більше. Це відбувається, тому що наше світло воно потрапляє на об'єкт і потрапляє на інший об'єкт. Властивості матеріалів, а саме, наприклад, roughness, впливають на те, як буде відбиватись світло. Колір буде впливати на те, як буде відбиватись світло. В общем, бачите, всі ці фізичні параметри, вони впливають на світло. І це дуже складно для початківця, і це дуже складно і не для початківця, тому що всі аспекти сцени, і всі аспекти матеріалів, і всі аспекти світла впливають на всі інші речі в сцені. Тобто воно все дуже взаємопов'язане. Ви десь поміняєте матеріал, поміняєте йому щось, колір чи roughness, і вже буде, воно буде відбиватись на інші об'єкти і все таке. Тут на допомогу приходять такі технічні рішення, як рендеринг, як visibility і як shading. Тобто ми можемо сказати блендеру, які об'єкти на які об'єкти буде падати світло, чи буде тільки тінь. І тобто ми можемо залишити від об'єкта тінь,
це Shadow Catcher, або ми можемо залишити від об'єкта тільки світло, це Light Catcher, і в новому блендері додали це Light Linking. Я зараз не буду багато розказувати про Light Linking, але суть цього в тому, що ми можемо зробити так, ми можемо просто сказати світлу світити тільки на оцей донат. Тобто ми беремо світло, кидаємо його в окрему групу, і воно світить тільки на донат, а на підлогу не світить. І оце вже суперпотужний інструмент, який прям сильно допомагає. Так що запам'ятовуйте Shadow Catch, Light Catch і Light Linking. На цьому база базового світла в блендері закінчена, але ми переходимо до наступного різновиду світла в блендер, це HDRI-карта. Переходимо в Blender Kit, натискаємо HDRI, включаємо глазик, щоб бачити, що у нас тут є, і для демонстрації обираємо будь-який HDRI. Все, він скачався. Що примітного? HDRI це якби і фон, це фон, але HDRI це і джерело світла. Доволі потужне і хороше джерело світла, тому що воно збалансоване і воно дуже реалістичне. Так що, якщо ви хочете, щоб ваша сцена була гарненька, реалістична і не заморочуватись над світлом, просто оберіть щось з готових HDRI. Тут в Blender Kit є безліч HDRI. Зараз ми поставимо категорію Free First. Де воно? Ось Search Filter. Free First. І можна написати, наприклад, Studio. Studio. Алло, це студія. Студія. Ось, і ми маємо купу студій. Їх дуже багато. Ви просто натискаєте на якусь студію, тицяєте і все. І ваш об'єкт, він професійно освітлений. Тобто у нас є два джерела світла по бокам. У нас є фон, ми можемо відділити тут в World фон, Object, ми можемо так само будь-що зааплаїть до нашого HDRI. Тобто це матеріал, це текстура, і ми можемо його зробити більш світлим, більш контрастним, змінити колір. Так що HDRI-карта – це, мабуть, найкрутіше світло, яке є в Blender по співвідношенню затрат калорій на результат. Тобто ви робите один клік, і у вас вже гарне світло в сцені. Багато людей, вони відтворюють оце світло з двома джерелами світла. Не треба так робити. Економте свій час. Та й слухайте, це все. Ще у нас всі об'єкти, вони можуть бути так само джерелом світла. За це відповідає Emission. Для того, щоб зробити Emission, ми натискаємо на об'єкт, переходимо в Material, вибираємо колір, який ми хочемо, щоб об'єкт світився, і крутимо силу. Все, ми викрутили силу, 1 чи 2, зробили світло, і все. Тепер наш об'єкт, він світиться. Ну і так само він буде впливати на інші об'єкти. Як ми вже казали, ось, раз. І як ви бачите, на куб розповсюджується наше синє світло. Emission Light – це теж хороша тема. Тож, любий чайнику, любий початківець, цього буде тобі доволі таки достатньо для того, щоб зробити свою першу сцену і нормально освітити те, що ти там намоделів чи наскалптів. Так що вперед роби це. Результати своєї роботи скидай в Discord. Буде силочка в описі. Там є спеціальний розділ
для робот підписників, туди додавай, всі будуть дивитися, ставити тобі лайки, а я буду давати тобі коментарі на твою роботу. Також підписуйтесь на мене в інших соціальних мережах, як Instagram, ArtStation, Behance, що захочете. Підписуйтесь на цей канал, не забувайте ставити вподобайку. Сьогодні у нас буде стрім по Unreal Engine, так що включайте прямо після перегляду цього відео, перегляду мій стрім. Не забувайте донатити на ЗСУ. Дивіться інші курси з цього курсу про текстури, про щось там ще. В общем, всім дякую, пока.